Ніхто ж не очікував, що таке може бути. Приїхали, тут картина сумна. Кажуть, оце русло ріки, воно і раніше було таке. До затоплення і як робили цю Каховську ГЕС. Це, звісно, катастрофа, навіть жаби не квакають. Слухайте, це ж взагалі. Немає ні птичок, ні куди воно все ділося. У нас тут вид був найкращий, мабуть, тому що ми живемо наверху, тільки виходиш, а в нас тут вода, везде вода. А зараз виходиш, і водичка десь ділася. Нема. Переживали, що вода дуже впаде, що в нас не буде в скважині води. Ну, поки вода є. І в колодязі, ми колодязем не користуємося, ну, дідушка міряв, то ще багато. Отак я ще й не достав, поки не зійшла вона. А може жити? Ну, ще ж буде сходить, звісно, воно ж. Великий луг простягався на території трьох областей – Запорізької, Херсонської та Дніпропетровської. В публікаціях 1950-х років йшлося про те, що артефакти, які знаходили на його території часів козацької доби, а також років, які передували їй, були врятовані. Чи дійсно це так? Що нині знаходиться в музеях? А що зараз може знайти археологи після підриву Каховської гідроелектростанції та висихання Каховського моря? Розкопки привели тому, що там було знайдено багато монет золотоординського часу. Це були і мідні, і сріблені монети. Багато в нашій колекції, яку ми маємо, було зроблено після того, як Каховка піднялася. Коли тільки почало затоплення, там багато людей бігало, збирало, не все до нас дійшло. От така ступка яскрава, вона з написами, але вона поки не розшифрована. Тому що на арабські письмена на них. Це дзеркала з драконами, це корейське дзеркало. От там з тої сторони це китайські іерогліфи. Там було знайдено ще от такий перстень. Золотих, він в нашій колекції знаходиться. Це належало якомусь аристократу, скажімо так. Про цю територію вперше згадує Геродот в 5 столітті до нашої ери, називаючи цю територію Гілеєю. Тобто заліз, величезна заліснена така земля, яка вздовж Борюсену, тобто вздовж Дніпра, йшла в оточенні степових ділянок. Пане В'ячеславе, на території Великого козацького лугу знаходились козацькі січі. Коли почали затоплювати Великий козацький луг, власне, скільки січей затопили? Ну, фактично можна казати про 4 січі: Запорозька, Тамаківська, Базовуцька, Чортомлицька і Підпільницька або Нова Січ, ну, можливо, частково і Микитинська. Ну, там на території міста Нікополь велися розкопки археологічні, там знайдені рештки, ну, принаймні, там територія, яка входила до Січі. Тобто, ну, про 4 це точно Січі можна казати, які були знищені. Тут кувалася українська держава, опрацьовувалися механізми управління, самоврядування, демократичні принципи. Ну, крім козацьких часів, там було безліч артефактів. Ну, треба враховувати, що це був річкова ділянка шляху з Варяг у Греки, ще на стародавнього шляху середньовічного. На цьому шляху була безліч втрачених сьогодні факторій, баз, місць ремонту. А чи відомо, можливо, через затоплення тоді, так, майже 70 років тому, чи були затоплені також і могили відомих козаків, можливо, атаманів? Звичайно, були зруйновані козацькі кладовища. Вони збереглися, на щастя, деякі збереглися. І це в районі Кам'янської Січі, це Січ збереглася. І там, зокрема, збереглася могила Кося Гордієнка, одного з атаманів, який виступав разом з Мазепою повстання проти Петра І і проти Московії. А також збереглась могила легендарного кошового атамана Сірка,
в тих самих в Нігопільському районі. Море поступово, штучне море наступало на сушу, розмивало узбережжя, під воду уходили і пам'ятки, і кладовища, і селища. Ця територія ще дуже перспективна для проведення археологічних розкопок. Навіть за умов того, що велика кількість артефактів загинули під час затоплення, але все ж таки багато для науки ми можемо отримати внаслідок таких робіт. Після затоплення Великого Лугу Запорізького частина екосистем, вона залишилася. Ці екосистеми, ті, що відносяться зараз до Національного парку, вони знаходяться в Васильівському районі. Площу займає 16 756 гектар. Цієї площі десь половина – це водна акваторія Каховського водосховища. Залишилися з тих часів це острова Великі і Малі Кучугури, своїми протоками, своїми піщаними барханами, своїми болотцями невеликими. Також там є колка берези Дніпровської, це ендеміки, волошка конки. Також залишилися іще заплавні ліси з того періоду. Це в районі села Маячки, є у нас Маячанська балка, це понизя Маячанської балки. Також залишилися степи, частина степів з ярами. Там у нас збереглося 14 фракцій, які занесені до Зеленої книги України, а також 20 видів рослин, які занесені до Червоної книги України. Ми бачимо по нашому моніторингу, що деякі ділянки відроджуються, наприклад, як брандушка різнокольорова. Дуже багато вже якби є такої думки, що у нас в нашому регіоні є дуже великий шанс зараз відродити Великий Луг Запорізький і зробити це як унікальний екологічного проєкту. Сюди буде входить все. Якщо це буде відновлення природне, то це буде продовжуватися десь півстоліття, до 50 років, якщо це природне. Ну, якщо провести заходи і нам якби допомогти природі, і те ж залуження, і те розчищення тих русел, річок, і тих болотць, і всього остального, то я думаю, що десь за 10 років це можливо. З одного боку, ми всі знаємо, що Каховське водосховище з моменту його наповнення, воно було величезною екологічною проблемою. Насправді це відомо. Розмивання ґрунтів, замулення, евтрофікація, тобто проблем дуже багато було. Але з того часу вже пройшло 68 років, як його наповнили. Тобто, як буде розвиватися ситуація, дуже важко казати. Зараз саме гідрологічні об'єкти, які були до затоплення Каховського водосховища, вони знаходяться під товстим шаром мулу. Сама рослинність її спиляли в 50-х роках минулого століття. Був колись ліс. Ліс цей формувався, можна сказати, з кінця льодовикового періоду. Тобто це реліктовий лісовий масив, який характерний саме для всієї Дніпрового русла. Це інтразональна екосистема. І зараз виростити саме такий ліс, його неможливо. Це може бути якісь штучні насадження або агроекосистеми. Але саме як Великий Луг, на мою думку, відновлення неможливо. Науковці навіть тоді це стверджували, що ми втратили лісовий масив реліктовий. Він втрачений і не підлягає відновленню. Ми втратили величезні території водно-болотного комплексу. Тобто це були малі річки, озера, стариці, струмки, калюжі. Воно все було взаємопов'язано і залежало саме від сезону водопілля. З точки зору рибного господарства, тобто Каховське водосховище, воно було стоячою водоймою
дуже евтрофікованою, тобто якісь там цінні види риб в ній мешкати не могли. Тобто це звичайний там карась, короб, можливо, товстолоб, білий амур, яких сюди, в принципі, завезли. Це не місцеві риби, товстолоб і білий амур. Цінні породи, такі як осетрові, сельді, оселедці, вони всі зникли після затоплення Каховського водосховища. І зараз, коли греблі немає, теоретично, ну це теоретично, в руслові ділянки Дніпра і Конки вони можуть заходити. От поки от така ситуація зберігається, навіть в цій ситуації. Якщо казати про тваринне населення, ну звісно, лісова екосистема – це рай для звірів. Зараз важко уявити, що там буде. І великі звірі, вони не люблять відкритих ділянок, такі як зараз от дно Каховського водосховища. Що стосується птахів, Каховське водосховище, воно було важливим об'єктом на транснаціональному коридорі міграції птахів. Як не дивно, так? І ця територія до затоплення була дуже важлива для птахів. І після затоплення вона також зберігалася для птахів важливо. Що зараз спостерігається? Зараз птахи були на гніздах. І вода відійшла, птахи можуть улетіти, а гнізда вони з собою не заберуть. Тобто пташенята здебільшого, ну, скоріш за все, загинуть. Болотяна черепаха наша теж під питанням, але я не думаю, що з нею щось станеться, тому що залишаються калюжі, залишаються оці тимчасові водойми, черепахи досить активно пересуваються по суходолу. До затоплення Каховського водосховища це була стала екосистема, природна, і вона була унікальна насправді. Коли затопили Каховське водосховище, вони зруйнували те, що було. Не сформували нове, воно само формувалося, якийсь час воно формувалося. Не сказати, щоб унікальне з гарного боку. Тобто воно було унікальне з усього поганого, що могло бути. Тобто руйнація берегів, евтрофікація – це накопичення органічних речовин в воді. Це постійне цвітіння, зміління і перетворення на таке величезне, не то щоб болото, але ну, настоячу лужу. Зараз ми спостерігаємо так, формування саме третьої екосистеми. Якою вона буде, поки що зарано. Можливо, це будуть різні екосистеми. Повернути повністю первинний стан Великого Лугу на місці Каховського болота – це буде практично неможливо. Я вважаю, що тут головне на державному рівні ініціювати повноцінну комплексну програму вивчення цієї ситуації з точки зору екологічної, з точки зору господарчої, з точки зору історико-культурної, тому що це є окремим пластом, і з точки зору розвитку, скажімо так, сучасних підходів до природокористування, до водокористування, до розвитку сільського господарства, яке буде після повернення окупованих територій. Пане В'ячеславе, близько 70 років тому почали будівництво Каховської гідроелектростанції, відповідно, Каховського водосховища. Зокрема, через це і затопили Великий Козацький Луг. Чи була дійсно на той момент така необхідність будування цього, аби електрифікувати південь України, або покращити водопостачання, зокрема, і для сільськогосподарських культур, і щоб була питна вода, як тоді казали? Південна частина України також завжди потерпала від нестачі води. Дійсно, люди жили переважно вздовж річок, як це зазвичай з давніх часів було. Ну, вирішили питання таким чином. Проблема в іншому. Гуманітарний аспект, він навіть не підіймався. А питання історичні, питання української історії і культури, це були, це ж сакральні місця для історії України, звідки
і де продовжилась державотворча традиція, традиції самоврядування українського народу, демократичного самоврядування в особі козацтва, звичайно, це не бралося до уваги, а може і навпаки, не можу сказати, але, скоріше за все, це і робилося навмисно. Тому тут питання таке, воно з двох боків. Звичайно, була необхідність, але як її вирішити? Вирішили так, грубо, за рахунок України, за рахунок української історії, культури, за рахунок людей, фактично, українських, які тут жили, яких змушені були переселяти, руйнувати їх житла. Батьківські, дідівські. Умовно кажучи, можемо говорити про те, що аби тоді електрифікувати і аби була вода для населення, це лише одна із версій, але насправді це було таке умисне знищення української культури. Фактично так і сталося. Фактично так і сталося, тому що тут нічого, на жаль, дивного немає. Українську культуру знищували перед цим вже десятиліттями. А перед радянською владою і в Російській імперії також століттями. Це був черговий шлях, черговий крок на шляху знищення української культури, української історії, українського менталітету, духу українського. Фактично, якщо ви хочете побачити частинку козацького лугу, поїдьте на південний мікрорайон, як повертаєте вправо від залізничного вокзалу, по лівій стороні ви побачите очерети, все таке інше. Ото початок великого, там де дитяча залізниця, от звідси він починався. Оця масив Плавнів от починався саме тут. Зараз там якийсь очерет, там річка Кошугом зветься, там і залишки, там вже все забудовано. Оце воно. Ми відштовхуємося від поняття «Великий Луг», це прихисток запорозьких козаків. Він починався от з Хортиці і далі йшов. Каховську гідроелектростанцію, відповідно, і Каховське море створювали для того, аби електрифікувати південь України, забезпечити людей водою, зокрема для ведення сільського господарства та тваринництва. Зараз, після підриву Каховської гідроелектростанції, річка Дніпро подекуди обміліла, а Каховське водосховище висохло. Що ж тепер очікує на південь країни? Перетворили з 50-х років на технічний відстійник, і десятиліттями туди скидали неочищені стоки підприємства, скидали туди стоки сільгоспвиробництва. І отой мул, який там накопичувався, він фактично вбивав всю екологію цього водосховища. Не буде можливості у аграрних виробників здійснювати полив сільськогосподарських культур. Але на сьогодні у нас в області нараховується 241 тисяча зрошуваних земель. Із них за 15 років досягли того моменту, що почали поливати сільськогосподарські культури на площі 75 тисяч гектар. Врожай буде менший, набагато менший. Якщо на таких набагарних площах зернові дають 30-37 центнер з гектара, то на поливних – до 70 центнер з гектара. Тобто вдвічі врожай, валовий збір зернових культур і інших культур, не тільки зернових, а й овочів, які вирощувалися на поливі, буде набагато менший. Але він буде. З рахуванням того, що полив здійснювався, зокрема, із Каховського водосховища, вода бралася, маю на увазі, то тепер яким чином будуть ось тут змінювати, де будемо брати воду? На підконтрольній території не буде поливатися 2000 гектар, тому що вони насосні станції теж стоять на Каховському водосховищі і не зможуть насосні станції закачувати цю воду на полив. 3000 будуть поливатися. Це Дніпровське водосховище, яке вище греблі Дніпрогесу. Там рівень води достатній для того, щоб забирати її. І аграрії зможуть поливати свої земельні ділянки. Ну, на сьогодні це незначна площа в області, 2000 гектар, які не зможуть поливати. Будуть вирощувати так, як воно є на сьогодні. А взагалі-то на цій площі більше всього вирощується кукурудзи на зерно. Зерно на зелений, на корм, худобі і все інше. Пшениця, вона вирощується без поливу, інші культури теж. Тобто будемо чекати, ну, ця зона наша запорізька, вона не така посушлива, як взяти південь
Запорізької області, Якимівський, там, Мелітопольський район і все інше. Там будуть проблеми. Будуть проблеми з тим, що там значно нижчі будуть врожаї. Ті посіви, які на сьогодні там є, вони не зможуть просто дати той врожай, який можливо отримати за допомогою зрошення. Основним призначенням Каховської ГЕС було регулювання стоку річки Дніпро, виробництво електричної енергії в об'єднану енергосистему України, зрошення засушливих районів півдня для забезпечення потреб сільського господарства, водозабезпечення населення та промисловості, а також річкове судноплавство. Каховське водосховище саме було важливим енергетичним стратегічним запасом питної води об'ємом більше 18 кубічних кілометрів. Середньорічне вироблення електричної енергії цією станцією складало близько 1,4 мільярда кВт. Для порівняння, наприклад, з Дніпровською гідроелектростанцією, Каховська ГЕС майже в 5 разів менш потужна і виробляла за рік в середньому в 3 рази менше електричної енергії. Запорізька область, її енергетика також вона не є автономною. І якщо працюватимуть електростанції в інших регіонах країни, то дефіцит потужності, в принципі, нам не загрожує. Вважаю, що Каховська ГЕС має бути відновлена через ряд інших дуже вагомих причин, які також пов'язані з енергетикою. Перша причина. Без відбудови Каховської гідроелектростанції практично неможливо буде відновити роботу Запорізької атомної електростанції, яка критично залежить від водосховища. По-друге, всі гідроелектростанції, Каховська ГЕС зокрема, виконують функцію стабілізації енергосистеми в напівпіковий та піковий періоди, коли споживання потужності в країні максимальне протягом доби. Третя причина – електрична енергія, що виробляється гідроелектростанціями каскаду нашого, має найнижчу собівартість у порівнянні з іншими джерелами. А отже, знижує оптову ціну на ринку електричної енергії і в кінцевому для кінцевого споживача, тобто для нас з вами. Ще дуже вагома причина – те, що весь каскад гідроелектростанцій на річці Дніпро, він працює як єдиний організм. Є таке поняття, як каскадне регулювання, тобто всі гідростанції каскаду пов'язані між собою, і їх робота має бути узгодженою. І крім того, через зниження рівня води у нижньому б'єфі нашої Дніпровської ГЕС, який спричинив витік Каховського водосховища, гідроагрегати Дніпровської ГЕС, вони є дуже чутливими та не розраховані на такий низький рівень води. Тож зазнають зміни режиму роботи гідроагрегати. Тобто навіть для нормальної роботи нашої Дніпровської ГЕС відновлення Каховської ГЕС також є вкрай важливим. Через підрив Каховської гідроелектростанції води в Каховському морі немає, а вона потрібна була для роботи реакторів, що зараз перебувають в режимі холодного зупину, оскільки сама станція в тимчасовій окупації з березня 2022 року. Для запуску Каховська ГЕС і Каховське водосховище для запуску це було б найбезпечніший якби режим, якщо воно було б заповнене, щоб не використовувати різні інші джерела, оскільки при тих потужностях, якщо станція працює, чи там один блок, чи всі 5, чи 6, як було це досягнуто вперше в історії до окупації, то в даному випадку необхідно, щоб були також запаси води, оскільки через ці технологічні витрати, які надалі є на станції. Однак остаточне, можливо, там будуть прораховані, якщо станція буде працювати не на всю потужність, наприклад, буде там один чи два блоки працювати, то тоді немає такої там необхідності для того, щоб повністю Каховське водосховище було заповнене. Повністю стрижні сповільнювачі, вони опущені у активну зону ядерного реактора, то станція знаходиться у режимі холодного зупину. То для цього режиму є виходи з ситуації для того, щоб це остаточне тепловиділення її забезпечили. Цей сценарій прораховувався, він є
як я вже сказав, це резервні ставки охолоджувачі, і також можливо просто така ж теж варіант такий, що в резервних ставках теж може вода, рівень води падати. Тобто тоді вже буде використовуватися ось цей остаточний рубіж використання питної води зі свердловин. Так там за Дніпром було, як поїдемо, як вода вже збуде на озера, це ж батько там збирається. От поїдемо на Горіло. Горіла – це озеро є таке. Ну, надо чоловік 12, те озеро здорове. Та і мене ж візьміть, па, ну візьміть мене. Так хочеться мені подивитись. Що ж там за озеро? І рядуй лози. Лоза така кучерява, розкошна. А з краю стоїть верба, така здоровенна. Там утрьох, може, її не обнімеш. І то гром як ударив, і вигоріла в неї вся середина. І так вона ото диміла. І так ото осталось. То Горіла, так прозвали те озеро.